Ласкаво прошу до мікон заліза. Сьогодні в мене для вас огляд ще одної китайської міні-ATX материнської плати, але цього разу з чіпсетом B550, тобто для процесорів AMD Ryzen на платформі AMD ARM4. Виглядає плата ось так, і в мене на додатковому каналі є розпакування цього пакуночка чи цієї плати з оглядом технічних характеристик. Звичайно, на вашому екрані ви також побачите всю детальну технічну специфікацію, а для себе я, як завжди, зробив роздруківочку з усіма найважливішими моментами, які я зібрав по результату тестів цієї B550 материнської плати. І одразу переходимо до найважливішого, що на цій платі не працює. На жаль, TinyUA B550 не підтримує режим сну. Тобто гібернація працює, а режим сну не працює. Зазвичай, як на всіх китайських платах, не працює смартфан при використанні 3-пінових вахлярів. На материнській платі маємо 4 з'єднувачі до вахлярів, 2 з них на 4 пін і 2 з них на 3 пін. При використанні 3-пінових вахлярів регулювати швидкість обертів неможливо в незалежності від того, який з'єднувач використовується. Також на материнській платі немає датчиків температури, тобто можна моніторити температуру процесора, але немає можливості подивитися в програмках, яка температура саме материнської плати. І ще один досить вагомий мінус – це те, що TinyUA B550i не підтримує XMP-профілі оперативної пам'яті. На щастя, можна самостійно налаштовувати як затримки оперативної пам'яті, так і швидкість оперативної пам'яті, але BIOS трошки не інтуїтивний. Тому для налаштування оперативної пам'яті з цією материнською платою я зробив окреме детальне відео на додатковому каналі. Посилання, звичайно, буде в описі до цього відео. Наступний момент, який, мабуть, цікавить більшість з вас, це система живлення або VRM. На материнській платі TinyUA B550i немає стандартного PWM-контролера для системи живлення. Замість цього тут використовується Simplified Application Circuits APL5337. Я звернувся до BIOS iEngineer, щоб він мені розповів, що можна очікувати від цієї системи живлення. Він там розсміявся, сказав, що це досить жахлива система живлення, але як-не-як, свою роботу вона виконує. Я протестував з процесорами Ryzen 7 3700X і Ryzen 5 5600. Система живлення під стрес-тестом AIDA64 не нагрівалася на більше ніж 60 градусів по Цельсію. Звичайно, я виконував свої заміри за допомогою зовнішнього термометра, тому сама система живлення, мабуть, була десь в районі 70-80 градусів по Цельсію, але це дуже непогані результати, і я гадаю, що сюди можна встановити навіть щось розряду Ryzen 9 5900. З важливих моментів щодо специфікації TinyUA B550i необхідно зауважити, що материнська плата постачається без Wi-Fi адаптера. Якщо ви плануєте використовувати Wi-Fi, то вам необхідно самостійно придбати M.2 Wi-Fi адаптер, і тут необхідно купувати саме PCI Express Wi-Fi адаптери, не CNVI. В моєму випадку я протестував з Intel Wireless AC9260, працює як Bluetooth, так і Wi-Fi без жодних питань. Але також вам доведеться придбати антенну для того, щоб Wi-Fi сигнал був більш-менш адекватним. Також материнська плата, як і всі інші материнські плати з Китаю, постачається без батарейки. Але у випадку з міні-ITX з материнськими платами від TinyUA, на материнських платах немає сокету для батарейки. Замість цього батарейка гойдається на ось таких дротиках, і материнська плата приїжджає з голими дротиками, коли продавець просто відрізає батарейку з материнської плати. В минулих відео я вже показував ось такий сокет, який я використовую для під'єднання батарейки, але чимало хто мене за нього запитував, тому цього разу я покажу трошки детальніше відео цього сокету або цієї такої штучки, яка тримає батарейку. І, звичайно, посилання, де можна його придбати, буде в описі до цього відео. Ще з цікавого можна зауважити, що на материнській платі маємо два M.2 слоти для SSD-накопичувачів, але ось цей, той, що знаходиться попереду материнської плати, ось цей, він під'єднаний до чіпсета і працює на швидкості PCI Express 3.0. А ось той, що знаходиться позаду, ось тут він позаду знаходиться ще один, ось цей, він під'єднаний до процесора і працює на швидкості PCI Express 4.0. Я не знаю, чому китайці вирішили зробити саме таким чином, але якщо ви використовуєте лише один SSD-накопичувач, то його бажано встановлювати саме в той, що понизу, для того, щоб накопичувач був під'єднаний саме до процесора і щоб його швидкість та час відгуку були кращими.
Додатково зауважу, що PCI-Express X16 слот працює на швидкості 4.0, звичайно, якщо ваш процесор підтримує таку швидкість, і Resizable Bar також підтримується. Ще AMD PBO або Precision Boost Overdrive також працює, його можна увімкнути, можна вимкнути. І додатково можна самостійно налаштовувати швидкість роботи процесора та вольтаж на процесор. З моїми тестовими процесорами Ryzen 5 5600 та Ryzen 7 3700X я виконав тести на Bench R23 протягом 10 хвилин, і показник чи результат тесту був більш-менш однаковий до того, що можна знайти в мережі з цими процесорами. Тому можна сказати, що материнська плата TINYUE B550i не зменшує або не шкодить продуктивності процесорів Ryzen 5 5600 та Ryzen 7 3700X. Цікаво те, що згідно специфікації та згідно того, що я почув від продавця, ця материнська плата підтримує лише процесори 4000 та 5000 версії. Але як бачите, в моєму випадку Ryzen 7 3700X працює без жодних проблем, і я гадаю, що навіть процесори 2000 та, можливо, 1000 серії також будуть працювати. Ось і все найважливіше, що необхідно розповісти про цю малесеньку TINYUE B550i материнську плату. Як на мене, то за свою ціну в 60-80 євро вона має чимало можливостей з'єднання. Ми маємо 2,5 гігабітну мережу, маємо PCI-Express X16 4.0 слот, маємо 2 M.2 слоти для SSD-накопичувачів, маємо M.2 слот для Wi-Fi адаптера і додатково маємо 4 SATA порти. Також на передню панель є з'єднання USB 2.0, USB 3.0 і USB Type-C. Але незважаючи на це, материнська плата страждає від традиційних китайських проблем. Не працює режим сну, немає можливості смартфон для трипінових вагарів, немає датчиків температури на материнській платі. Саме через це мені досить складно всім та кожному рекомендувати цю материнську плату, оскільки за більш-менш ту саму ціну або за трошки дорожче можна придбати ASRock Mini ITX материнські плати на сокет AMD AM4. Але в вашому випадку вирішувати доведеться саме вам. Якщо вам необхідна материнська плата в форматі Mini ITX на сокет AMD AM4 і проблеми цієї TINYUE B550i вам не заважають, то цю плату цілком можна купувати. А на цьому буде все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд і до побачення.